C'est exactement pareil.
Thank you.
Thank you.
Шановні колеги, за 5 хвилин тут відбудеться брифінг з керівника штабу національного спротиву Олександра Корчова. Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Ви знаєте, мабуть, починаючи 30 листопада, коли вночі
ПВ, детей, ПВ людей, незащищенных. Сейчас мирные акции и протесты на Майдане Незалежності. Украинская влада полностью вышла за межи Конституции и чинного украинского законодательства. Всі провокації влади, першого Лужина Банкові, останні дії влади, свідчать про те, що вони вже не збираються повертатись в конституційну площину. Це серйозна проблема. Тому що влада України, на чолі з президентом, перейшла виключно на злочинний парад проти дії українському народу. І, мабуть, нема жодного злочину, за який би влада не готова була піти, щоб зберегтися в своїх кабінетах, щоб зберегти можливість грабувати країну та перекладати свої кишені бюджетний ресурс України. Я хочу зорієнтувати вашу увагу на вчорашній день, на те, як відбувалися події, коли всі депутати від Батьківщини, працівники нашого апарату, нашого офісу, були тут практично на Майдані. Коли за наказом Януковича Майдан і ті пікети, які були біля адміністративних споруд, повністю були блоковані Беркутом та внутрішніми військами, яке чекало Київ, влада переходить на формат терористичної діяльності, що є особливо небезпечним. Взяти їх заяву щодо заминування станції метро, які виходять на Майдан Незалежності, для того, щоб заблокувати можливість киянам і станцям столиці приїжджати на Майдан і підтримувати вимоги українського народу. Більше того, вони не зупиняться перед тим, щоб реально минувати і реально взривати. Це є реалії, українські реалії сьогодні. Більше того, вони перейшли до прямої агресії, навіть не прикриваючись фальшивими справами, вони їх просто не встигають фальшувати. Вони вимагають від українського народу виконувати рішення їх продажних судів, які перекреслюють конституційні права наших громадян. І в той же час за жодний злочин зверніть увагу жодної відповідальності, починаючи від побиття людей на Майдані. Вчора, коли, як я вже казав, практично всі депутати, більшість представників партії були на Майдані, був атакований офіс партії «Батьківщини». Паралельно з атакою на офіс партії «Батьківщина» вони використали фальшиву справу для того, щоб атакувати офіс начальства, який розташований недалеко від партії «Батьківщина» за адресою Ветеранська, 19-Б, де розташувалися опозиційні незалежні засоби масової інформації. Але не тільки знищивши опозиційні ЗМІ, про це вони самі, мабуть, більш детально розказують, коли знищені сервера, коли вилучена база даних, коли фактично і інтернет-сайти, і газета, зокрема, ще звісті, взагалі не зможуть найближчим часом виходити. Вони, перекинувши своїх дільців через задбор, через паркан, який оточує офіс партії «Батьківщина» за адресою Туріста 13, атакували, злочинно атакували саме офіс партії «Батьківщина». Всі розмови про те, що вони переплутали будинки, це дурня. Вони навіть, я ще раз хочу сказати, не придумали кримінальної справи, на підставі якої вони вбивалися до офісу нашої партії. У нас є багато фотокарток, і я думаю, що вони вже гуляють в інтернеті, гуляють за слухавшу інформацію. Коли озброєні автоматами бійці спецпідрозділу, які заблокували всі входи і виходи з партійного офісу, стоять прямо біля таблиці з надписом «Турівська 13».
били центрального входа до нашої партії. Перебравшись через паркан, зруйнувавши огород, вони цілеспрямовано атакували сервер нашої партії. Вони вивалили двері, поклали програмістів, працівників, які там були, обличчя на підлогу, приставивши до їхніх спин автоматичну зброю, заборонивши говорити, спілкуватись, навіть дихати, погоджуючи, я ще раз підкреслюю, фактично вітер, там молоді хлопці працюють програмістами, погрожуючи автоматами, пістолетами. В цей час вони виламували броньовані двері. Це можна побачити на зйомках, які зроблені нашими відеокамерами спостереження. Багато з цих відеокамер вони знищили, але, дякуючи Богу, не всі. І за 10 хвилин, які залишились, можна побачити, як вони ламають приміщення, як вони вриваються до приміщень, де були не тільки програмісти, але й народні депутати, як вони все руйнують. В результаті атаки, вкрадені, саме злочинним шляхом вкрадені, шляхом озброєного нападу, сервера партії, на яких була вся електронна пошта відключена. Електронний архів партії. Вони вкрали ці сервера, які підтримали наші сайти Батьківщини і можливість спілкуватися з регіонами і зонами. Зруйноване обладнання, яке забезпечувало захищену пошту і захищений зв'язок з регіональними партійними структурами. Зруйноване все, що можна було зруйнувати, а всі сервера, електронне обладнання, а також носії, будь-які носії інформації, які вони змогли знайти в офісах, вивезені в невідомому напрямку. Для партії «Батьківщина» вони навіть не залишили жодного документу, який вони не складали. Це була збройна форма нападу. Без будь-яких юридичних профанацій і хоч якихось папірців, які б пояснювали, на яких підставах вони вривались в офіс партії. Без будь-якого опису вилученого обладнання або знищеного обладнання, яке, я підкреслюю, зникло в невідомому напрямку. Без будь-яких пояснень і коментарів навіть сьогодні, коли вже всі знають про цей факт. Я хочу нагадати, що коли пам'ятник Леніна, який генерував українську столицю, був скинутий. Протягом 2 годин була відкрита кримінальна справа по факту руйнації. Сьогодні вже пройшла фактична доба. Жодних кримінальних справ не відкрито. Жодних пояснень штурму Батьківщини від міністра Захарченка, від керівника Служби безпеки, від генпрокурора не надійшло. Крім повідомлень на контрольованих владах сайтах, що вони недаремно зламали сервера, от дуже цікава інформація. Друзі, у нас відкрита інформація. Ця інформація, яку ми оголошуємо на майданах, це інформація, про яку ми говоримо в парламенті, це інформація щодо звернення до нас, щодо нашої позиції. Вона прозора відкрита. В той же час така злочинна схема вкрадення носіїв інформаційних, вкрадення сервісного обладнання може призвести до будь-якої фабрикації будь-яких підтасовок та фальсифікацій будь-якої інформації.
А вы еще раз подкажете, Лада вышла за ваши законы, ваши конституции. Еды нашел он еще не роблять, цены стреляют. А вы обещаете работать. Коли народный депутат Павло Петрович, який випадково був біля офісу, спробував зайти, пройти до вас по вашому кабінету, на нього направили автомат і попередили, ще один крок не буде стріляти. Це є формат українських реалій. Це є формат нашої зали боротьби. І все це відбувалось на тлі дешевої пропаганди про круглий стіл з авторитетами Кучмою, Ющенка тощо. Замість виконання вимог Майдану, замість виконання вимог українського народу. Ви знаєте, що вночі внутрішні військами і Бірка там були спочатку заблоковані, а потім зруйновані барикади, тому що зовнішній керівник блокування не давав можливість нам підвести туди людей, і сили були просто нерівні. На того активіста Майдану було 3-5 працівників Беркут і внутрішніх військ. Але головне, друзі, що під час нічних провокацій, під час нічної агресії, під час нічної атаки барикад, ми з вами зберегли Майдан, який ми захистили і не дали не зруйнувати, ні атакувати. І це тому, друзі, що Майдан, справжній Майдан, в серці кожного українця, в серці кожного патріота. І ні Янукович, ні його злочинна точка не зможе ніколи його зруйнувати. Я готовий дати відповіді на питання. Нема питань? Дякую, друзі. Сергій Ильич, будь ласка. Ми навіть, ви знаєте, зараз не можемо говорити про цей стіл, тому що, ви знаєте, зараз у нас була зустріч з високим представництвом, яке сьогодні перебуває в Києві, в Сполучених Штатів, з Європейського Союзу. І ви знаєте позицію Майдану, де проголошено, що кроком до переговорів повинно бути виконання елементарних вимог українців, які оголошені як Київ, так фактично у всіх регіонах України. Тільки це може бути кроком до переговорів. Що стосується зустрічі переговорів, які зараз відбувались з представниками Сполучених Штатів Америки, з представниками Європейського Союзу, мої колеги буквально через декілька хвилин про це детально вас проінформують, в тому числі і щодо подальших перспектив і нашим я дякую, шановні друзі. У вас, будь ласка, давайте. А чому не мали до барикади на Жужевського? Я думаю, що мої колеги про це також вас проінформують. Ми не будемо виступати, ми будемо забезпечувати наступ. Ми зможемо робити барикади, значить будемо робити просто пікети. Вони не зупинять нас. Тому що йдеться не про окремих політиків чи там митців, діячів, не про окремих журналістів, засоби масової інформації, яких знищують, а йдеться про Україну, про українців. І всіх українців вони не здатні не знищити, не поставити на Україну. Дякую, друзі, за допомогу. Ви знаєте, це агонія влади. І українські незалежні ЗМІ, вони знищують. Причому, ви знаєте, я думаю, що представників української правди, інших електронних ЗМІ можуть підтвердити мої слова щодо постійних кібератак, щодо постійних ДОС-атак. Причому створена служба безпеки окрема група на базі департаменту оперативно-технічних заходів, які використовує можливість контролю не тільки щодо прослуховування окремих політиків чи громадських діячів, але ж контролю до засобів зв'язку, до технічних мероприємств. Вони забезпечують проведення кібернетичних атак на сайти, на незалежні ЗМІ. Там, де вони можуть, вони їх складуть. Там, де не можуть, вони атакують і знищують сервера. Що стосується незалежних журналістів, представників засобів масової інформації закордонних країн,
того, як ви бачите вже приклади, з'явилися щодо їх спроби відправляти за межі країни, не маючи, я підкреслюю, на це жодних юридичних підстав. Жодних юридичних підстав. Чому? Тому що, як я сказав, вони вийшли за межі закону, за межі Конституції. Дякую. Щодо можливості журналістів і голови комітету Верховної Ради, де буде слово Павла Томенка, після нього це буде відео. Доброго дня, шановні колеги. Я одразу на ситуацію Грудинська, так що відреагую. Ми направили звернення до голови Служби безпеки. Для нас несподіванка, що висвітлювання діяльності ситуації в Україні, я добре знаю, як працюють грудинські журналісти, і вже тут на Євромайдані, де ми спілкувалися, підпадає під статтю про захоплення державного ладу, організацію масових безпорядків. За такому разу я в цій країні ще не бачив. Тому те, що заступник голови СБУ, за нашою попередньою інформацією, підписав розпорядження і направив до міграційної державної служби протягом 3 днів виселитися за межі України з тих грузинських журналістів, які ніби зосереджені тут, нам допомагають і підбурюють, організовують масові безпорядки. Я хочу почути, хто заступників голови Служби безпеки це зробили, тому що грузинські журналісти говорять про те, що їм здалека показали розпорядження, вони не бачать, що реально тут написано і які інкримінуються їм дії. Тому я пізніше поінформую по ситуації з нашими товарами з Грузії. Крім того, ми тоді провели засідання робочої групи стосовно наших журналістів, або точніше всіх журналістів, що попали під кийки Беркуту, відповідно на Європейському Майдані і на банку. На сьогоднішній день 19 кримінальних проваджень відкрито, 19, я вас інформував, було 12, зараз 19. Всі журналісти, як ми домовилися, в заявах своїх пишуть, що відкривали кримінальне провадження про 171 статті кримінального кодексу, перешкоджання професійній діяльності, хоча, звичайно, міліція ставить 365, це нанесення тілесних пошкоджень, тому наше завдання зараз чітко тримати позицію, щоб 171 стаття була присутня у всіх цих 19 випадків. Ще 4 журналісти збирають документи, будуть збирати заяви, таким чином очевидно буде 324 справи. Всі решта журналістів відмовилися з силу різних обставин, тому ми зараз мусимо слідкувати ці 19 справ і тут можливі 4, 24 справи. Я сьогодні підготував звернення Національної ради з питань телебачення і радіомовлення стосовно того, щоб виключити із так званих адаптованих пакетів низку російських каналів, які точно ведуть антиукраїнську інформаційну діяльність. І це відповідає, не відповідає конвенції про транскордонне мовлення, тому що Росія-24 чи Росія-1 – це канали, які були заведені в наші кабельні мережі рішенням Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, як такі, що виконують конвенцію про транскордонне мовлення. Сьогодні це ця не просто брехня, а це просто знущання над Україною, яке відбувається на російських каналах, є прямою підставою, щоб Національна рада з питань телебачення і радіомовлення виключила їх із так званого пакету або списку адаптованих каналів. Ми не забороняємо їм мовити супутникове мовлення відкрите, воно не регулюється, але в деяких областях вони попадають ледь не в соціальний пакет, що найважливіше для наших громадян України. Ідуть в соціальному пакеті, розповідають, що тут якісь ідіоти живуть і бандити на території України. Тому якщо Нацрада це не зробить, будемо шукати якісь інші методи впливу, але я переконаний, що цю пропагандистську антиукраїнську кампанію необхідно зупинити. І остання теза пов'язана з тим, що там на Майдані, де я був, зараз журналісти мене запитали, значить, є два проекти, як я ставлюся до цих двох проєктів круглих столів, причому один проєкт круглого столу організувала ініціатива ТСН і УНІАН. В принципі, я з великою повагою до них один ставлюся, вважаю, що підсумкова програма «Алмазу» є однією з найкращих в Україні з точки зору об'єктивності, достовірності. Але не знаю, хто їх консультував, мені здається, це не зовсім адекватна ідея.
Вони запропонували 30 осіб, на їх думку, дуже пошанованих, іде голосування в інтернеті, і ці 15 шановних людей будуть визначати, якою є доля України. Я вас інформую, що сьогодні за голосуваннями будуть визначати, яка доля його Майдану, Зеленський, тренер збірної України Фоменко, футболіст Усик. Я шаную і танцюристів, і гумористів, і футболістів особливо, бо вони це інтелектуальні люди, ви знаєте. Але мені здається, що це ідею загальнонаціонального круглого столу, діалогу, ну, не можна в камені клас перетворювати. Тобто, якщо мова йде про моральних загальнонаціональних авторитетів інтелектуалів, я не заперечую. Ну, перетворити цю ідею в те, щоб збиралися представники цеху сатири і футболістів і визначали долю України, мені здається, неправильно. Так само, як і неправильний підхід, те, що почнеться о 14-й годині, от за кілька хвилин. Ви знаєте, що Янукович зустрівся з усіма президентами України і, очевидно, делегував Кравчуку провести круглий стіл, ще один круглий стіл в Палаці України. І запросити туди, Янукович запросити, я не знаю, там, щоб Кравчук це очолив. Ну, я думаю, що це Кравчук може в Кончезасі провести. У них там дачі в нього, в Янукові, в Кучми і в Ющенка. От вони можуть чай попити в Кончезасі і вирішити питання. Ми, коли говоримо про листів, ми маємо на увазі це ту листів, де сидить Янукович, Люїв і компанія, ті люди, які керують країною, де сидять лідери опозиції, де сидять моральні авторитети, де є міжнародне посередництво, це зрозумілий порядок денний і де є публічний доступ до журналістів. Ну, ні танцюристи, ні фігуристи, ні політичні пенсіонери не повинні вирішувати долю України. Це абсолютно очевидно. Тому я сумую з приводу того, що ніби непогану ідею круглого столу інтелектуалів чи відомих людей, оці два формати. Той формат Comedy Club, а цей формат політичних пенсіонерів може бути дискредитовано. Тому я думаю, що лідери фракції так само скажуть свою точку зору, але я до журналістів звертаю, що все-таки своїх колег якось інформувати, що всі ініціативи ми підтримуємо, але не треба абсурду ці ініціативи проводити так, як це Вікторію з ініціативою Юніану і ТСН. Дякую.
Было доказано, что это было, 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 что это было,